No i bardzo dobrze. A proszę powiedzieć, mama, jak się nazywała z domu? Moja mama? No. Osiatyńska. Osiatyńska. Szaleneja Osiatyńska. Tak. To tato pierwszy w naszej rodzinie Ukrainiec z Huty Kryształowej. A mama pierwsza Polka. Polka. Tak, na wsi. Bo mieszkali, no kiedyś tak było. Domy maleńkie byli, co to dzieci kupa, a Osiatyński, to mój ostatni dziadek, co ja pamiętam, ja jego nie pamiętam, bo on już umarł, ja babcię dobrze pamiętam. To było 10 dziewczyn i 11 chłopców. A він каже, о, як вже ще мішок розв'язав з хлопами, ще буде 10 синів. А то був Юзик. 11-й родився Юзик, а він каже, буде, але бабця була в такому стані, а він продав, вона навіть того живе, такий пастух, Том пастуховий ще продав поле, пив, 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 та й прийшов, а кошма того близько була, ось тако, через дорогу і ту церкву, бо так, дорога йшла так, от Колійової, от старці Колійової, аж поза палат. О, я мам палат ту на тим. О, я мам вам багато всякого. О. То собі купила. А це є ваш палат? Зараз, зараз. О, ще мам такі książeczki. То мій наш пробуш Лєшик Паньковський. То купив і був в Польщі. То тут є все за там Горинець. А як тата ще називав? А тато Іван. А як назвисько? Ждан. Ждан? Ждан. Так, Ждан Іван. А тато, бо тата теж забив той пан, що там керував. Понапивалися на українські свята. Скільки там колись люди було, може квартирку. А хто його знає, чи їх пило 4, чи 5, чи 2. Я то не знаю, мені ніхто не розказував. Як стали рвіти, як ті бугаї там в ті стайні. А пан прийшов, що кшичиче? Треба коні ще наробили, треба ж, бо вони відпочили, а ви кричите, не можу спати. Та й тось там тато дистимпував, і он пістолета бах, застрілив і все. Так, тата лишилася сирити. Що ж, а дітей колись мали багато, по 10, по 12, навіть з Гусятинських мали 18, котрось мав. То бабця мені так сказала, на 18 один мав, а скільки жінок мав, чи від одної, чи я то не знаю. Ну так. No. І тоді що я що на остатку я казала? Отаче, отаче. Як? Отаче, пані оповідала, о своїм таче. Як застрелив того тата. І бабця подала до сонду. І сонд присондів кавалик поля. І доки діти не подрослому до свого віку, куповать все завжди на куленди, на великану, узуття, вбрання, плащі, все отак. І так той пан все виповняв. Ну, але знаєте, дітям батька застрілив, то мав на совісті. І цілий час той пан давав і так, діти бігали туди до той пані. Пані любила тільки, бо що дитина винна? Ні ваша, ні моя, ні чий. Дитина твоя дитина.